справу про викрадення української льотчиці Надії Савченко подають до російського слідчого комітету, повідомили адвокати Надії Марк Фейгін та Микола Полозов після зустрічі з нею у слідчому ізоляторі. А ось групу українських і польських депутатів та правозахисників, які приїхали у Воронеж сприяти визволенню українки, до льотчиці не пустили. Занепокоєний долею Надії Савченко і Євросоюз. У своєму зверненні глава євродипломатії Кетрін Ештон зазначила, що це піднімає питання про повагу Росією своїх міжнародних зобов'язань. Напередодні до викраденої українки нарешті з 10-ї спроби зміг потрапити український консул. Стан здоров'я Надії оцінюють як задовільний. Полонена каже, що її утримують в нормальних умовах, катувань на допитах не було. Однак протягом 8 днів Надія голодувала, вимагаючи зустрічі з консулом. Савченко підтвердила, що до Росії її вивезли насильно, у наручниках і з мішком на голові. Нагадаю, російська влада намагається звинуватити Савченко у вбивстві російських журналістів, які загинули у червні, потрапивши під мінометний обстріл під Слов'янськом. Мама і сестра Надії Савченко бояться їхати до Воронежа, адже цілком можливо, що російська влада може і їх арештувати. Вони підтримують Надію морально і нині процитували для неї Лесю Українку. Я на гору круту крем'яную, буду камінь тяжкий підіймати. І несучи вагу цю страшную, буду пісню веселу співати. Надія, я знаю, що ти в мене сильна, мужня, винослива, і ти патріот. Крепися, українці – нова нація, і не одна вже покоління народилося. І випрямились в увесь рост. Так що ви нас не зігнете, на це не надійтеся.